Усі адміністративні послуги будуть надавати бізнесу і громадянам через єдиний урядовий портал в електронній формі. Таке доручення чиновникам дав прем'єр-міністр. Мінекономрозвитку спільно з Мін'юстом уже це роблять, інші мають до них долучитися, заявив Арсеній Яценюк. За підрахунками Максима Нефьодова, заступника міністра економрозвитку, бізнес щороку втрачає на супровід адмінпослуг близько 500 мільйонів гривень. 20 мільйонів йде тільки на папір та кур'єрів. Українці хоч і мляво, але понесли депозити в банки. Здебільшого в національній валюті. За перший місяць року депозитний портфель у гривні в українських банках виріс на 0,3%, повідомляє НБУ. В той же час робити валютні вклади українці не поспішають. І цьому є пояснення, стверджують фінансисти. Економічно більш доцільно і економічно більш вигідно все ж таки вкладати в гривні. Оскільки депозитні ставки по гривні значно більше, значно вищі, аніж в доларі. Тобто остання тенденція – це суттєве зниження депозитних ставок в іноземній валюті. Вони зараз знаходяться в межах 6-7%. Що стосується гривневих вкладів, то ця процентна ставка значно вища. Від нижніх 18 до реальних 22%. Очікувати вигідніших депозитних ставок від банків не варто, бо економіка України хоч і наблизилася до дна, відштовхуватись не поспішає. І рівень ризику нині, враховуючи ситуацію на сході країни, для банкірів залишається високим. Українці повертаються у ресторани попри дорожнечу. Від початку кризи цінники в меню підскочили на 40%. Проте останнім часом стрибки цін на стейки та бургери зупинилися. Щоб не втрачати клієнтів, власникам закладів харчування довелось погодитися на зменшення прибутків. Багато ресторатори смирились з тим, що їх маржа менша. Тобто вони, допустимо, на блюді заробляють не 200-300%, а, допустимо, 180%, навіть 150%. Аби не відлякувати цінами, ресторатори почали пропонувати більше акційних страв. Крім того, застосовують креатив для заманювання клієнтів. Ну, такі основні тренди – це, звісно, вау-подача, це локальні продукти. Третє, то есть скидки, їх ніхто не відміняв, бізнес-ланчі, уменьшення виходу самих блюд немного. Між рестораторами почалася справжня війна за відвідувачів. Економити можуть на всьому, тільки не на якості страв, аби догодити споживачу. Всі ресторани борються за удержання клієнтів, за привлечення нових. Здесь не тільки ігра цін, здесь обов'язковий уклон на качество блюда. Цінники в ресторанах та кафе можуть змінити, кажуть експерти, але тільки в разі падіння гривні відносно долара. Дешева гривня підніме вартість страв у межах 10-15%.